Вітаю, друзі! Давайте підведемо підсумки. Перше. Всі бачили вже дописи про те, що Росія не змогла перемогти нас цією зимою. Ну, по-перше, тут головне сказати, що ми не програли цією зимою. І це надважливо. Україна вистояла. Так, треба визнати, нам вдалося. Більше того, це вдалося народу України при зусиллі Збройних сил України. І, на жаль, при дуже помітних двушечках на Москву. Але попри все це, Покровськ росіяни не взяли. Хоча взяли і інші території, захопили інші селища. Росіянам не вдалося остаточно позбавити Україну електроенергії. Хоча ми виходимо весну в стані, коли наша енергосистема майже зруйнована через друзів Зеленського, які не будували захист енергооб'єктів. Але ми вийшли. Далі ми будемо бачити, як росіяни консолідують всі сили і кидають їх на Слов'яно-Краматорський напрямок. Але найгірше, що про це майже нічого не говориться. Говориться про Іран. Іран, звісно, важливий, але мене більш важливе те, що у нас відбувається. Ну, наприклад, позавчора рашисти просувалися і мали просування біля населеного пункту Грішине на Покровському напрямку. А вчора вже вони його захопили. І сьогодні його ніхто не звільнив, бо вони крокують далі. Сьогодні населений пункт окупований, а про це тихо в інформаційному просторі. Ну, подумаєш, населений пункт окупували. Це наша територія, нашу окупували. Чому окупували? Тому що це наслідки зірваної мобілізації та ігнорування проблем як СЗЧ, так і забезпечення і підготовки військовослужбовців. До речі, нагадайте мені в коментарях, а хто саме зірвав мобілізацію, хто саме відмовив Залужному в мобілізації 450 тисяч людей і потім навчати їх від півроку до року, хто звільнив Залужного, хто звільнив всіх військових, хто перевів мобілізацію в формат бусифікації, назвіть прізвище цієї людини, дуже хочеться дізнатися. Може у вас є здогадки, хто ж ця людина? Але наслідки ми всі вихаркуємо вже і бачимо, що відбувається на фронті. Але не лише це впливає на те, що ми втрачаємо територію. Але якщо ніяк не реагувати, наприклад, мовчати і нічого не робити, щоб змінити ситуацію, то ситуація краще не стане. І я сподіваюся, ви всі це розумієте. Мова про те, що наша війна нікуди не ділася. Якщо не стабілізувати фронт, то ситуація буде погіршуватися далі, а фронт буде рухатися в бік Києва, а не Москви. А коли фронт рухається в цьому напрямку, то Путін і рашисти не мають жодного бажання в зупинці війни. І це ж лежить на поверхні, це може зрозуміти будь-яка людина. Навіть кретин повинен був це зрозуміти, але Володимир Олександрович, мабуть, не може. Тому що інакше він вже стабілізував фронт, а він і далі гойдається то на одне зустрічі, то на інше, то ще щось, то з кимось фоткається, замість того, щоб концентруватися саме на стабілізації фронту. До речі, все це реально зробити. Військові, як Генштабу, так і ті, які на фронті, кажуть, ми можемо це зробити, щоб стало все навпаки. Тільки треба зрозуміти, що пустими обіцянками, наприклад, про 3000 ракет до кінця року, про кінець війни за 2-3 тижні, та про блекаути в Москві, які ніхто не скоїв, хоча обіцяв, ситуацію не вибрати. Ну і час цими двушечками на Москву треба закінчувати. А ще треба закінчувати з тими, хто їх відправляє. Раз і назавжди. І не конкурувати з ними, а справді закінчити цю історію. Бо мені здається, що і далі одні поки міндічать і баканять гроші, інші займаються тупорилим піаром. Більше того, інколи навіть ті люди, які повинні мовчати або займатися своєю справою. Ну, от, наприклад, останній раз я почув, і мене це здивувало. Україні потрібні пункти вербування по світу і система роботи з іноземцями тут, заявив радник міністра оборони Флеш. Ну так. Особливо після історії з ліквідацією іноземного легіону, це дуже актуально. І після того, що про це розповіла вся західна преса, а сарафанне радіо ветеранів за кордоном обговорювали це і в соціальних мережах, і в особистих комунікаціях, а зараз вони хочуть це відновлювати. Після того, як сталося. Геніально. Що я можу сказати? Я взагалі задав запитання людині з уряду Ізраїля, скільки блогерів чи, наприклад, інтернет-експертів серед радників є у їх міністра оборони. Дізнався, що жодного. Взагалі жодного.
жодного експерта з блогерства, жодного блогера, жодного волонтера, але всі його радники є фахівцями з профільною освітою, бойовим досвідом або досвідом реалізації успішних операцій. Притому в різних напрямках. І кожен з них займається порадами, бо завжди кличуть порадників ті, які розумніше за тебе. Якщо поради виглядають отак, або коли Флеш, при всьому, що він непогано розбирається в деяких моментах, коментує такі речі, мене питання, він на цьому фахівець? Може, як він тоді почав писати про рейтинги Залужного, і коли Залужний йому врізав в коментарях, і він зник, вибачаючись, і розтворився? Інколи краще жувати, ніж говорити. І це особливо тоді, коли ти блогер, а не фахівець. Особливо з рекрутингу. Особливо після історії з іноземним легіоном. Ну це ж ганьба відверта. Хоч би взяли ту людину, яка може це коментувати, яка має фах, досвід, розуміння, освіту. Взагалі, я про це говорив сьогодні вранці в ефірі з Сергієм Ауслендером. І якщо ви подивитесь в описі цього відео, є посилання на цей ефір, він відповідає. Там дуже серйозний відбір радників і тих людей, хто допомагає посадовцям. Жодного блогера на посаді. Жодного. Ну тому що радник повинен посилювати міністра. Але якщо міністра посилюють блогери, ну, може, тоді такий міністр у нас. Може, його і треба посилювати. Але, дивіться, от чим відрізняється історія. Наприклад, вчора всі бачили, як Цахал, армія оборони Ізраїля, виклала відео з Тегерану з утилізацією аятол і терористичного керівництва Ірану в штаб-квартирі КСІР в Тегерані. Той самий випадок, коли ти не робиш гучні заяви, не обіцяєш блекаут у відповідь, не піздюкаєш, а мовчки робиш свою роботу. Мовчки і ефективно, і доволі ефектно. І всі бачать. Ну, наприклад, як це було з Павутинням. Пам'ятаєте цю операцію? Є чим пишатися. Але ж ми спостерігаємо зараз якась дивна, хибна логіка, коли заяви робляться замість дій, коли заяви роблять люди, які повинні мовчати. І коли, на жаль, ті, хто розуміється на цих питаннях, не залучений до цього. До речі, дізнайтесь, скільки людей серед радників Федорова мають бойовий досвід або освіту профілю. Я знаю, зараз вони побігли по військовим, намагаються їх залучити, тому що зрозуміли, що вони натворили, наскоїли, і розуміють, як це виглядає. Зараз будуть підтягувати тут кого завгодно. Я знаю, що велику кількість хочуть зараз військових з репутацією взяти. Знаю, що хочуть і Личенкова туди затягнути, ну той, який зараз в розшуку, як мені повідомили деякі джерела з МВС, з Нацполу, а в розшуку так, класичний ухилян з'ясувалось. А такий потужний хлоп. Так от він шукає зараз, як би забронюватися, і хоче або радникам кудись, або на цвинтар десь, мабуть, пристроїть. Ну, як завжди. Ну, влада кудись його притулить. Це зрозуміло. Але в мене інше запитання. А чи от з таким набором радників поради будуть такі, щоб перемогти? Якщо інтернет військами, то звісно. А якщо треба вирішувати питання СЗЧ, питання забезпечення, питання, до речі, термінів служби, питання мобілізації, мотивації населення, напишіть відповідь самі. Як ви вважаєте, чи вдасться, чи не вдасться? Ну і останнє. Знаєте, в будь-якому випадку ми повинні розуміти, оці ці гучні заяви, вони не про що. Дії, лише дії можуть підтверджувати рівень твоєї компетентності і фаховості. І коли є гучні заяви, а нема ніяких дій, 3000 ракет, блекаут в Москві, то все зрозуміло із перспективами. І країна, яка може перемогти свого ворога, чекає на те, поки або серед радників з'являться розумні, або шоумени порозуміють. Навіть не знаю, що стане скоріше. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, дякую, що писали вподобайку і прокоментували. Але найголовніше, хочу вам подякувати за підтримку ЗСУ. За те, що приєднуєтесь до ЗСУ, допомагаєте ЗСУ, донатите на ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє.
Не буде ЗСУ, не буде нашого майбутнього. Країни не буде. Тому гуртуємося всі навколо інтересів ЗСУ. І от тоді справді все буде Україна. Дякую вам, Па-па.